Більше 1500 заяв і повідомлень про безвісти зниклих дітей отримала поліція Дніпропетровської області за цей рік. Усіх знайшли, а от двох уже мертвими. Поліцейські нагадують, якщо дитина зникла, слід негайно дзвонити 102, аби знайти її якомога швидше. Волонтери організації «Пошук зниклих дітей» зустрілися з працівниками відділу ювенальної превенції, обговорили питання взаємодії та подальші спільні заходи. Волонтерська група існує вже 4 роки, наразі налічує близько 200 людей. На зустрічі ті, хто нещодавно приєднався, дізналися більше про роботу організації, а найбільш активних привітали з Днем волонтера, що відзначили 5 грудня. Мы ищем очень часто одних и тех же деток. И вот мы нашли, мы вернули и понимаем, что ну, еще целая пропасть между тем, чтобы мы реально помогли этой семье. Уже хочется расширять рамки своей деятельности. Не просто найти, а все-таки как-то попытаться помочь, чтобы ну, как бы социализировать эту семью и этих детей, чтобы они не пошли по этой наклонной. Мы запланировали провести спільну акцию до Дня Святого Миколая и відвідати ті сім'ї, ті родини, де проживають наші дітки, схильні до бродяжництва.